А від сьогодні до розмінування українських територій долучаться іноземці. Благодійна британсько-американська організація The Halo Trust працюватиме поблизу селищ Ломакине, Талаківка, Гнутове та Мирне. Вони мають визначити, скільки мін залишилося на цих територіях після бойових дій і знешкодити їх, координує місію Міноборони. Раніше в штабі АТО прогнозували, на розмінування території Донбасу може піти близько 10-15 років.